сонце сходить за ліком. Ну, а воно що має відношення до... А сьогодні його тут нема. Має. А сьогодні його тут нема. І питання серйозне. Чому? Чому? Коли ми зійшли з атошником до губернатора, він сказав, ви хоч хлопці хоч скажете на дупі, а земля буде продаватися. Я вже сказав, хто такий, щоб це вирішувати? І ми поговорили на таких високих, хто ти такий? Ще питання не ясно, чи буде. І я, можливо, не менше нього знаю, як ситуація сьогодні вирішується. Тому зараз давайте рішати наступне. Виходьте на керівництво, якщо треба і на Гройсмана ви добратися можете. Но міністр виходить, це вирішує питання також, чомськом. Ту землю розпайлюйте вже до кінця, роздайте атошникам і селянам в якійсь пропорції. Можливо, домовитися знову ж ними, дайте в районі вирішити, не вирішите в районі, в області знайдете землю, не знайдете і вам принесу завтра 1000 гектарів землі. Розумієте? Але ми не відмовляємося, бо вони її виставили зараз на аукціон. Олександр Ильич, запитання, скільки вас зарезервовано землі в області для учасників? Борше. Зараз. Давай плюс-мінус, вже 20 гектарів. Давай, поки закінчує, давай, завдання, скільки зарезервовано земель для учасників АТО в області? Атлантик повинен 2 роки. Будь ласка, Володимирович. Я попрошу всіх, щоб ми не використовували мікрофон для самопіарства, щоб ми для того працювалися. Перше. Друге. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ніхто окремо ділянку в Києві не зніме з аукціону. Ніхто, тому що якщо закон повинен бути, то повинні зняти всі. Друге. Це треба прикладу. Уряд може. Це буде Гарниця, всі підряд. Не треба вірити і розказати, хто скільки має, хто чим займається. Це перше. Друге. Скажіть мені, чи є хоч одна сільська рада в області, де хочуть забрати сьогодні 184 гектара? Нема. Нема. Питання чому? Пропозиція моя. Ми це питання ще не вирішимо. Але якщо ви виглядете пропозицію сесії обласної, районної ради, сільської ради, на уряд, нехай приймає Верховна Рада закон, 10% від землі в запасу кожен не село чи район має залишити 10, а не 50. І тоді, коли взяти всю область, дорогенькі мої, то нам вистачить найпохмілий, нехай війна завтра закінчиться. Всім хлопцям, але чому сьогодні 180 забрати Валентини Іванівни, а в другу забрати 10 гектарів? Це що, правда? Правильно? 10% нам землі вистачить такого. Найпохмілий тільки, щоб була війна далі. І тоді питають, а сьогодні розказувати, що ми знімемо 184 гектарів, ніхто нічого не зніме. Ми ж розумні люди з вами. І завтра це питання, зараз хлопці вірують і знову буде бардак. Знову будемо кричати, що влада погана. Влада сьогодні робить, виконує повноваження голова адміністрації обласної, те, що він може робити. І я, як голова адміністрації, вище свої дупи не схожу, розумієте чи ні? Бо я не маю такого права. Я вже говорив, де я мав своїм підписом право, я зробив би так. 10% хлопці не ділиться. І люди задоволені, і хлопці мають свій. Все, розумієте чи ні? У вас є право звернутися до губернатора. Вас, правда, є право перед. Звернутися з тої проблеми, поставитися. Сесія районної ради повинна звертатися до сесії обласної ради, тому що це може бути депутатський звернення. Я говорю, ви мене не чуєте. У вас є право звернутися, поставити проблему серед влади. У влади є проблема обласної, звернутися в Київ, поставити ту проблему. Та зробіть це спочатку. Це зробимо. А що зробити тільки, щоб зробити проблему ще більшою? Обратили увагу, що іменно мова вважається за 184 гектарів. Скажіть мені, пане Борис, чому 184 гектарів ходить? Як ви ще що чуєте? Скажіть, чому? Це правда, що нема землі. Ну так, ну, розумієте, ви люди приїхали. Ви знаєте, чому? Тому що вони знайшли фермера, який мав землю, вирішив відмовитися від неї на її дворі. Такого не може бути. Я так само буду стояти, але це не нормально.